Посилення ворожого вогню на Приазов'ї. Неподалік Маріуполя на передові позиції в окупантів зайшли російські вояки. По укріпленнях українських оборонців у районі Чермалика, кажуть, наші хлопці нині активно стріляли снайпери з підрозділів морської піхоти РФ. Сьогодні під їхній прицільний вогонь потрапила навіть наша знімальна група. Водночас на передовій у секторі Донецьк у неділю бойовики поранили українського військового. Це сталося під час ворожого обстрілу поряд із селищем Новоселівка 2. Найгарячішими ділянками фронту на Донеччині залишаються околиці Авдіївки та селище Піски. Здебільшого стрілецькі атаки там тривали темною порою. Кілька разів наші хлопці, аби втихомирити окупантів, відкривали вогонь у відповідь. На Луганщині тривають активні обстріли в районі Бахмутської траси. Там чужинці знову стріляють навіть удень. І на опорниках українських військових розриваються вже і міни, і знову артилерійські снаряди. Зокрема, в районі Новотошківського лунали залпи ворожих 122-мм гаубиць. Противник застосовував 82-мм міномети та СПГ, які були випущені по позиціях наших захисників. Було випущено близько 70 мін.